Нове життя спорткомплексу Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого фонтану. Після капітального ремонту, який тривав півроку, універсальна арена відкрила свої двері для любителів спорту з усіх куточків країни та із-за кордоном. Ініціатором глобальної реконструкції став лідер Української морської партії Сергій Ківалов. Спорткомплекс на 8-й станції фонтану став безпечнішим, просторніше. В ньому комфортно займатися у будь-який час року. Спортивный комплекс Международного гуманитарного университета нового поколения объявляется открытым. Гімнастика, боротьба, бокс, бадмінтон, волейбол і багато інших видів спорту та єдиноборств за два кроки від морського узбережжя. Про таке мріють спортсмени як професіонали, так і любителі. Вимушена перерва в проведенні тренувань і турнірів, пов'язана з карантином, пішла на користь ініціаторам реконструкції спортивної арени. Час даремно не пройшов. Тут замінили все. Залишився тільки фундамент. Враховуючи особливості даної місцевості, а саме наявність підземних вод і осаду ґрунту, щоб спортивна споруда була стійкою, під неї заклали бетонний фундамент товщиною в метр. І за час експлуатації він, як і раніше, знаходиться у відмінному стані. 10 років тому лідер Української морської партії Сергій Ківалов відкривав даний спорткомплекс разом з почесним громадянином міста Одеси Борисом Литваком. Вже тоді арена була однією з кращих в країні. І зараз Сергій Ківалов підкреслює, необхідно йти в ногу з часом. Те, що було новим 10 років тому, в 2020-му вже потребує оновлення. Я хочу сразу, знаю, что буду задавать вопрос, сразу сказать, что ни бюджетных средств, ни с городского бюджета, ни с областного бюджета, ни с бюджета страны не было использовано. Все, что мы заработали, в том числе и в Международном гуманитарном университете, мы использовали вот на полную реконструкцию этого здания. Это чисто социальный проект, который поддержан Украинской морской партией. Я считаю, что это для детей, это для будущего. Вот посмотрите, дети, которым 6-7 лет, они занимаются. Это не только для студентов. Вы понимаете, что эти объекты, которые мы строим, это не только для студентов и преподавателей наших университетов. Это для всех, в том числе и детей. Морская партия – это партия молодежи. Огромное количество молодых людей развивают спорт в нашем городе и не только в городе, далеко за рубежом. Наша задача, как руководителей партии и в первую очередь Сергея Васильевича, создать условия для развития спорта. И мы на 1000% с этим справляемся. Вот только здесь, на 8-й фонтана, мы уже третий раз открываем спортивную площадку. Открыли волейбольную площадку, открыли теннисный корт. И сейчас это как венец всему нашему процессу. Мы открываем великолепнейший европейского уровня спортивный комплекс. Я абсолютно четко убеждена, и позиция фракции Украинской морской партии Сергея Ківалова в городском совете, что чем больше сил, времени и денег мы будем тратить на молодежь сегодня, тем меньше сил, времени и денег мы завтра потратим на борьбу с организованной преступностью и негативными явлениями. Ну, а то, что важность и нужность спорта в жизни каждого человека, ну, эти тезисы, наверное, просто неоспоримы. Лідер партії згадує, яких зусиль було варто будівництво комплексу. Дану територію 10 років тому вдалося врятувати від забудови багатоповерхівками. Можете представить, вот здесь вместо спортивного комплекса эти жилые дома? Тут бы никто не мог проехать, тут бы никто не мог зайти, и ну, этого не было спортивного комплекса. Крім спортивних майданчиків, капітально відремонтовані роздягальні та душові. А для зручності учасників змагань побудований готельний комплекс. При реконструкції спорткомплексу використовувалися найсучасніші та ефективні технології. Гаряча вода, наприклад, тут буде цілий рік, а не так, як в більшій частині міста. Будівля комплексу, як і багато корпусів Одеської юракадемії і Міжнародного гуманітарного університету, обладнані сонячними колекторами. Альтернативні джерела енергії – це вже навіть не майбутнє, а сьогодення. Их достаточно 5, смотрите, их достаточно, чтобы здесь круглосуточно была горячая вода. Для спортсменов это важно. Мне иногда говорят, а спортсмены, они здоровые, крепкие, зачем им горячая вода? Как раз горячая вода для них тоже нужна, для всех нужна теплая вода. Поэтому мы, учитывая то, что вот был этот запас времени, когда коронавирус, мы воспользовались той ситуацией, которая сложилась, что здесь никто не занимался. Мы на полгода закрыли спортивный этот комплекс и вот установили даже солнечные коллектора.
На випадок, якщо сонячної енергії буде недостатньо, на допомогу прийдуть газові котли. Це не найдешевший варіант, але без тепла взимку комплекс не може залишатися. Взагалі такі об'єкти ніколи не окупаються. Вот мы полностью сделали реконструкцию спортивного комплекса, в том числе и оборудование. Установили новые насосы. Здесь вот подача тепла в сам спортивный комплекс. Это в административный корпус. Задвижки. Все сделано. Расширительный бак. Но в случае нехватки тепла от солнечных коллекторов включаются вот эти котлы. Два мощных котла, которые работают на газе. Ще до офіційного відкриття комплексу на 8-й станції Фонтану тут встигли провести перший в історії міжнародний турнір з бадмінтону «Одеса Open 2020». Вишикувалася ціла черга бажаючих провести турніри в комфортних умовах з найрізноманітніших видів спорту. Під час урочистої церемонії відкриття тренування проводили вихованці дитячої спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики «Чорноморець». Свого часу гімнасткам не було де займатися. Деякий час вони тренувалися в одному зі спортивних залів, де умови були вкрай жахливими та зовсім не підходили для даного виду спорту. Згодом юних спортсменок позбавили і такої можливості проводити заняття. Тоді вони звернулися за допомогою, і з тих пір спортивний комплекс Міжнародного гуманітарного університету став їх другим домом. Место очень хорошее, как для нашего вида спорта. Высокие потолки, которые позволяют работать девочкам, потому что для нашего вида спорта самое главное – это высокие потолки и расположение площадки, которые у нас идут. Три площадки может лежать и работать полноценно школа. Сергей Кивалов вышел в положение как спортсменов, также и для тренеров, и профессиональных, и непрофессиональных видов спорта, создав уже комфортные условия. Зберегти тепло взимку, а влітку прохолоду спорткомплексу допомагає додаткове утеплення купольного покриття. Для цього спеціально в Німеччині було закуплено сучасний матеріал – вогнезахисний синтепон, який зберігає близько 30% тепла. А термін експлуатації такого матеріалу складає 15-20 років. У процесі реконструкції також виконані роботи з гідроізоляції. Передбачена вентиляція приміщення, щоб виключити скупчення конденсату і проникнення дощової води. Проведена реставрація трибун. Крім цього, поряд по території, що належить міжнародному гуманітарному університету і Одеській юридичній академії проходить траса здоров'я. Вчені ради обох вишів одноголосно прийняли рішення залишити дану ділянку в користуванні одеситів. Українська морська партія розвиває спортивне направлення. Я бачу, що ставляться дітські площадки, спортивні комплекси. І мені подобається, що на цьому достигнутому не зупинюється. Йде далі, що Сергій Васильович, скажем так, фанат своего дела, и нам это нравится, и нам приятно идти за ним. Крім реставрації критого спорткомплексу, проведені роботи і на відкритому майданчику. Оновлено покриття на тенісному корті. 30 тонн якісного матеріалу теніситу тепер вкривають корт. Відкритий ще один майданчик з вуличними тренажерами та майданчик для пляжних видів спорту. А рік тому був повністю відреставрований та відбудований відкритий спортивний комплекс з футбольним, волейбольним та баскетбольним полем, вуличними тренажерами, сертифікованими у США, і трибунами на понад 1000 місць. Таким чином, Українська морська партія Сергія Ківалова продовжує сприяти розвитку фізичної культури і спорту не тільки в регіоні, але й в країні. Зазначимо, що лідер Української морської партії очолює спортивно-студентську спілку в Одеській області. Попереду відкриття нових спортивних комплексів і проведення нових всеукраїнських і міжнародних змагань.